Розпочинаємо спецетер, запитай у лікаря. Про онкологічні захворювання. Що змінюється у їх перебігу і лікуванні у цей ковідний період, а також як змінюються можливості для лікування онкозахворювань? Про це спілкуємось із директором Хмельницького обласного протипухлинного центру і хірургом-онкологом вищої категорії В'ячеславом Морозом. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Впродовж етеру я озвучу запитання, які ви вже залишили під анонсом нашої програми. Впродовж етеру, який транслюється у Фейсбуці, в Ютубі, ви можете залишати свої запитання і також телефонуйте у нашу студію. Пане В'ячеславе, у нас із вами завершальна програма із циклу спілкувань із лікарями. І от з попередніх програм чула від ваших колег про те, що через оці карантинні обмеження і такі побоювання людей зайвий раз звернутися до лікаря, багато захворювань виявляють на пізніх стадіях, як в онкології, чи так само? Ну, на сьогоднішній день по статистиці ми маємо щорічний приріст онкологічної патології, плюс 1-1,5% в межах року. Ми також на сьогоднішній день маємо негативні наслідки, негативні цифри щодо виявлення онкологічної патології, в тому числі онкологічної патології в занедбаних стадіях. Ну, цьому передує багато чинників. Перше – це обмежені умови пересування пацієнтів в межах області під час проведення сурових заходів карантину. Інші є приводи, що відбулася реформа, всі комунальні підприємства, і кожне підприємство хоче в себе затримати пацієнта і його проконсультувати, провести певні обстеження, які не завжди є доречними і не завжди є, на наш погляд, вірними і логічними. Тому оці такі два великих чинника, і вони впливають на те, що пацієнт не своєчасно діагностований, і велика кількість, ми очікуємо велику кількість пацієнтів в наступних роках, які будуть в занедбаних стадіях, і відповідно буде важче їх лікувати. І відповідно збільшиться смертність до року, відповідно збільшиться загальна летальність. Тому от маємо такі негативні цифри, негативну обстановку. Так, і не дуже оптимістичні у вас прогнози на цьому етапі. Ви важливу річ зауважили. От, можливо, порадите людям, які звернулись, які мають побоювання, що у них онкологія, і от вони звертаються не в протипухлинний центр, а от в інші заклади, як ви зауважили. От на що варто звернути увагу пацієнту, що людина може помітити, що от її тут намагаються затримати, але вона даремно втрачає час. От такі перші ознаки. Ну, для пояснення даної ситуації не може не вистачити часу нашої меж нашої передачі. Основне, потрібно, пацієнт повинен зрозуміти, коли йому потрібно звертатися. Є група ризики, група пацієнтів з ризиком високого виникнення онкологічної патології. Це в основному пацієнти, у яких по прямій лінії в родині, по спадковості, у його бабусів, дідусів, мам і так далі, є онкологічна патологія. Тобто ці пацієнти, ці люди повинні, перш за все, на це зважати і звертатися, в першу чергу, до сімейного лікаря з бажанням обстежитися, пройти певні обстеження в профільній лікувальній установі. По-друге, це пацієнти, які за умови своїх праці стикаються з різними видами канцерогенного впливу, з різними видами фізичного, хімічного впливу, які можуть призвести до виникнення онкологічної патології. Лікування пацієнти повинні, які хворіють хронічними хворобами, хронічні хвороби шлунково-кишкового тракту, хронічні хвороби шкірних покровів, пацієнти з хронічними хворобами такого виду, вони повинні спостерігатися безпосередньо онкологом за місцем проживання. Є ризик, що хронічні такі хвороби можуть перейти в онкологічні? Так, так, так. Постійне, наприклад, візьмемо банальний гастрит, да, у пацієнтів, у яких відбувається рецидив даного захворювання на протязі року, там це осінь
І весна, як правило, які тривалий час лікуються, вони повинні проходити обстеження, і в них повинна бути і в них, і в тих сімейних лікарів, яких спостерігають і лікують, повинна бути там вища ступінь насторогі. І ці пацієнти, ймовірно, в майбутньому можуть захворіти на злоякісне новотворення шлунково-кишкового тракту. Пане В'ячеславе, у цифри часом бувають досить такими переконливими. Ви у відсотках уже назвали, а скажіть, будь ласка, яка статистика кількості онкохворих у нашій області? Ну, в середньому це десь щороку 32 тисячі населення перебуває на обліку в онкологічному центрі. Кожний 45-й подолянин хворіє на злоякісні новоутворення. Десь приблизно, хочу показати таку статистику, за 2020 рік від ковіду померло 806 пацієнтів. Від онкологічної патології майже 5 тисяч пацієнтів. Тому вплив ковіда на, скажімо, підвищення смертності, ми бачимо тут невеликий, є основна причина. Це онкологічна патологія. Вона займає друге місце, як і в Україні, в світі, так і в Хмельницькій області. До речі, наша Хмельницька область займає 9-те рейтингове місце по кількості захворілих пацієнтів в Україні. І, на превеликий жаль, я вже говорив, ця цифра щороку збільшується. Якщо трапляється така ситуація, що людина онкохвора і потребує операції, але от захворіла на ковід, який... Ну, чи трапляються такі ситуації, і який алгоритм, що одразу лікують? Протипухлинний центр, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, впродовж всієї пандемії не припиняє роботу, він працює в штатному режимі. Стаціонарне лікування, пацієнти на стаціонарне лікування скеровуються і поступають в тому випадку, коли в них від'ємний результат на ПЛР. Тому пацієнти, в яких перебувають в стадії хвороби на ковід, вони повинні пройти лікування, зробити контрольний ПЛР і потім розпочати лікування безпосередньо онкологічної патології. Справа в тому, що онкологічна патологія в середньому любого органу розвивається не за день, не за неділю. Це ми говоримо про десятки років, тобто 5, 10, 15 років. Тому неділя до, неділя після, коли у пацієнта буде підозра на онкологічну патологію, воно не впливає на результат майбутнього лікування онкологічної патології. Справа в тому, що для того, щоб отримав пацієнт правильне комплексне лікування, він повинен соматично бути здоровий від інших хвороб, в тому числі і від ковід. Маємо під трансляцію запитання від пані Оксани, чи можна онкохворим вакцинуватись? Так, немає заборони, ні Міністерство охорони здоров'я, ні Всесвітня організація охорони здоров'я не забороняє пацієнтам, які хворіють на онкологічну патологію, щеплюватися. І не забороняє, немає таких протипоказів, тому всі люди, які мають бажання, а вони повинні мати бажання, тому що ковід дає ускладнення, які пов'язані з порушенням імунної системи, що онкологічному пацієнту конче необхідно. Тому пацієнт немає протипоказів. Онкологічна патологія не є протипоказом до щеплення, отак, лаконічно. У списку онкологічних захворювань, от в наші, які в нашій області зустрічаються найчастіше? Ну, стандартно, як і в Україні, так і у всьому світі. У жінок це рак грудної молочної залози, у чоловіків це рак легень, рак передміхрової залози, захворювання шлунково-кишкового тракту, в принципі, у жінок патологія жіночих статевих органів, це рак шийки матки, рак матки і у чоловіків рак передміхрової залози. Бачила у вас на сторіночці Фейсбук-центру така інформація є, що за 21 рік, от станом на 21 грудня, діагноз рак молочної залози вперше почули 378 мешканців Хмельницької області, з них 3 чоловіка. За 20 рік 406 пацієнтів, за 19 рік 494.
Тобто і раніше так траплялося, що рак молочної залози виявляли у чоловіків? Так, тому що у чоловіків теж є вже рудиментарна грудна залоза, вона не займається такою функцією, як у жінок, але ці захворювання, вони в першу чергу бувають гормонозалежні, у чоловіків теж є гормони, і відповідно, чого можливо набувати онкологічної патології саме і чоловіків. По статистиці десь в середньому 2%, ми ж бачимо по цифрам. Це патологія розповсюдження у всьому світі і для нашої області теж не є винятком. Які онкологічні патології найскладніше піддаються лікуванню? Ну, на мою думку, це, можливо, найскладніше онкопатології, які в четвертій стадії, які в третій стадії. Тобто визначальна стадія. Так, в регіональні лімфоузли. Є такі патології, як онкологічні патології системи крові, важко лікуються. Є патології, є проблема, всесвітня проблема, і в тому числі проблема в нас в області, це меланома. Меланома різних органів, в тому числі і шкіри. Ну, патологія жіночих статевих органів, рак шийки матки теж, в принципі, вона така прогресує швидко, ця хвороба, особливо онкологічна патологія прогресує у людей молодого віку, тому що метаболізм, обмін речовин в молодому віці швидше відбувається, ніж у людей більш поважного віку. Є запитання з-під анонсу нашого спецетеру на Фейсбук. Я нагадаю, ви можете продовжити ставити свої запитання і тепер під нашим етером. Запитує пані Наталія, а чи можна надати статистику по кількості онкохворих у Хмельницькій області по роках? Ми вже про це сказали, тому не зупиняємося. Наступне, Віка запитує, у яких випадках мамограму можна робити безкоштовно, а коли платно? І чи буває таке, що пухлина є, а прилад або лікар не помітив? Почнемо платно чи неплатно. Ну, медицина, в принципі, в цьому світі і взагалі в апріорі, вона не може бути безкоштовною. За неї повинен платити. Але безоплатно для пацієнта. Та безоплатно для пацієнта, я це наголошую, тому що це актуально, бо певний відрізок нашого життя в СССР, да, привчили, що медицина, в принципі, безкоштовна, це сфера побуту, я з цим повністю не погоджуюся. Тому відбувається обстеження за кошти, які ми отримуємо з Національної служби здоров'я, відповідно до певних там договорів, які заклади з ними уклали. Мамографію Національна служба здоров'я покриває у жінок-пацієнток, яким більше 42 років. Тобто після 42 років пацієнтка може отримати мамографію за кошти Національної служби здоров'я. До 42 років взагалі-то мамографія не використовується як діагностика. Вона не використовується як скринінговий метод, тому що мамографія – це є скринінговий метод, який дозволяє запідозрити онкологічну патологію. На сьогоднішній день є шикарний, хороший метод – це ультразвукова діагностика. І у тих людей, які є в групі ризику, у тих жінок, які є в групі ризику по захворюванню раку грудної залози, вони повинні, якщо вони дбають про власне здоров'я, вони перше повинні звернутися до лікаря, який займається патологією грудної залози. Буде відбуватися під час їх спілкування буде відбуватися огляд безпосередньо грудної залози, а потім буде призначатися безпосереднє обстеження. Це може бути ультразвукове діагностика, це може бути мамографія, якщо мова буде йти про наявність пухлини у жінок молодше 42 років. От, в принципі, десь в такому плані така буде логістика спілкування лікаря і обстеження. Пацієнт не може собі самостійно призначати обстеження. Обстеження повинен призначати лікар. Навіть у тому випадку, коли пацієнт хоче для себе знати про власне здоров'я. Тому що самі обстеження, вони коштують певні кошти, і заклад витрачає на них певні фінансові ресурси. І не завжди, от, наприклад, мамографія, вона не є просто так, вона передбачає
певне опромінення пацієнта. Тобто пацієнт отримає невеличку дозу опромінення, той орган, який облучається, яке в свою чергу може при різних ситуаціях, при гормональному стані пацієнтки, почати як пусковим механізмом для початку онкологічної патології. Навіть так? Так. Да. То людина не може сама звернутися у якийсь приватний заклад, сказати, що я хочу і робити. Ну, вірніше, може, але вона може, але логічно. Mm-hmm. Тобто до 42 років це буде за кошти. Mm-hmm. І за кошти буде тоді, коли цей заклад не контрактовано mm-hmm. з Національною службою здоров'я. А скільки таких закладів законтрактованих із НСЗУ є в нашій області? Ну, чесно, я не можу дати відповідь. Ті заклади, в яких є присутні мамографи, uh-huh. да, це обладнання, на яким роблять мамографії, вони присутні у Кам'янці-Подільському, він контрактований, в перинатальному міському центрі міста Хмельницький, він контрактований, протипухлинний центр Хмельницький обласний, він теж контрактований, Славута, там теж контрактований заклад, а там, ні, вибачте, там, даруйте, там приватний стоїть обладнання. І ще є в Славуті, але там є плівковий мамограф, він, в принципі, в 21-му тисячолітті не повинен використовуватися. Повинні використовуватися безпосередньо цифрові мамографи. От вони є в тих закладах, що я знаю, от я їх назвав. Дякую. Марта запитує, після 40 рекомендують щороку проходити обстеження. Які саме аналізи здавати, чи що обстежувати, щоб бути впевненим, що онкології в організмі немає? Потрібно. Кожна людина – це індивідуально. Кожний організм – це індивідуально. І я вже наголошував, для того, щоб почати обстеження, потрібно звернутися до лікаря-спеціаліста за спеціальністю онкологія, за спеціальністю онкохірургія, онкогінекологія, там, де звучить слово «онк». Тоді лікар буде при спілкуванні з пацієнтом визначати, які методи обстеження і які органи обстежують, і яким чином. І яка там кратність раз там, на рік, да, призначаються онкомаркери, які онкомаркери потрібно. Тому це ціла наука, і люди вчилися там 6 років плюс інтернатуру, і щороку вдосконалюються. І кожен спеціаліст повинен займатися своєю справою. Тобто онкологи повинні лікувати онкологію і обстежувати онкологію. Стоматологи повинні займатися патологією зубів. От в мене, в принципі, такий меседж. Те, що стосується онкомаркерів, чи це той спосіб, який може виявити ймовірність подальшого захворювання, якщо в людини ще немає онкології, чи ні? Розумієте, це специфічне обстеження, яке, в принципі, не дуже може бути скринінговим методом обстеження. Тобто воно не може нам надати інформацію, чи може в майбутньому в нас є онкологічна патологія, чи може в нас на сьогоднішній день вона є. Спочатку потрібно визначити базовий, да, рівень онкомаркерів того чи іншого органу. І взагалі онкомаркер призначається в комплексі, в обстеженні, в комплексному обстеженні, да, різноманітних патологій онкологічних, а також онкомаркер призначається під час лікування, комплексного комбінового лікування пацієнта. Ми вимірюємо там початковий, да, рівень онкомаркера того чи іншого, і там вже в процесі динаміки теж його. Тобто це знову проста людина, пацієнт, він не повинен розбиратися в цьому, він не зможе в цьому розібратися, повинен розбиратися в цьому спеціаліст. Тому от така порада. Пацієнт, який цікавиться своїм станом здоров'я щодо онкології, повинен спілкуватися виключно з онкологами, з лікарями, які займаються даною патологією. Дякую. Наталія запитує, чула, що є якісь вакцини від раку? Розумію, що не від усіх його видів, але чи насправді така є? Так, є. Це патологія шийки матки, рак шийки матки. Існує специфічний вірус, папіломовірус, який викликає в подальшому онкологічне захворювання, саме рак жіночих статевих органів. Такі вакцини існують, вони ефективні. Рекомендується ними вакцинувати дівчаток у віці там, 14-16 років, дівчатки, які не живуть статевим життям. Особи жіночої статі вже більш старшого віку, які живуть статевим життям, вони повинні обстежитися лікарем-гінекологом, лікарем-онкогінекологом,
пройти певне лікування, аж після того проводити щеплення. І, опять же, у людей, тих, яких жінок, яких були спадкові випадки даної патології, повинні, в принципі, задуматися над тим, що їм потрібно щепитися. Це не є обов'язкове щеплення для всіх. Воно не є в нас обов'язковим в державі, але воно повинно бути за бажанням жінки. Чому немає, я не знаю, чому Міністерство охорони здоров'я не зобов'яже все населення жіноче, там, дівчаток в даному від 11 там, до 14 років щепитися. Ну, в принципі, це вже державна проблема. Це папіломавірус тільки для жіночої статі актуальний? Так, так, так. І ще раз уточню, усе ж таки, тому що раніше читала про цю рекомендацію, що в такому дитячо-підлітковому віці, то дорослим все ж таки можна, але за певних умов. За певних умов, після певних обстежень, якщо необхідно лікування, тому що цей вірус переноситься статевим шляхом, і від там, чоловіка до жінки ми розуміємо. Тому ці обстеження необхідно робити. В першу чергу виявити, чи наявність присутній цей вірус, відповідно його лікувати, а потім вже визначатися щеплення. В продовженні нашої розмови хотілося б більше поговорити про нові можливості для лікування, які з'являються в протипухлинному центрі. От в цьому році з обласного бюджету взяли понад 30 мільйонів для лінійного прискорювача. Розкажіть, будь ласка, в чому його цінність, ну, маю на увазі нематеріальну цінність. І читала, знову ж таки, у вас на Фейсбуці, що вже його налаштували. Коли він почне працювати? Так, ми маємо не тільки лінійний прискорювач, ми маємо сучасний, самий правильний ендоскопічний кабінет, який функціонує в нашому закладі. Виконуємо колоноскопії, фіброгастроскопії та інші скопії. Ми встановили новий сучасний імуноферментний аналізатор, який дозволяє, якого немає в області, який дозволяє визначити онкомаркери, про які ми говорили. Ми запустили нову сучасну операційну на 5 операційних з сучасним обладнанням, які дозволяють робити всеможливі операції на різних органах, в тому числі і малоінвазивні, це лапароскопічні. Ну і велике надбання нашої області, не тільки нашого закладу, нашої області – це встановлення і створення умов для інсталяції обладнання під назвою лінійний прискорювач. Це специфічне обладнання, відноситься воно до променевої терапії. Променева терапія є в складі лікування, в складі комплексного лікування багато патологій. Лінійний прискорювач, його можливості. Раніше ми користувалися обладнанням, яке використовувало відкриті джерела іонізуючого випромінювання, в результаті чого ми мали великі наслідки ускладнень після даного лікування. Ми, ну, не завжди воно було ефективно, тому що пухлини, вони розташовані на різній глибині, да, в різних анатомічних утвореннях. І ці апарати минулого тисячоліття, які, до речі, вже не використовують в світі, крім Росії, в принципі, не давали того клінічного ефекту. Є лінійні прискорювачі, які після певних маніпуляцій, процедур дають нам можливість вбивати клітини, пухлини безпосередньо онкологічні, а тканини, які здорові, залишаються непошкодженими і, відповідно, дозволяють покращити якість лікування комплексного і монолікування. І цей метод використовується широко в світі. І за даними Організації охорони здоров'я, на 400 пацієнтів онкологічних, 400-450, повинен бути один лінійний прискорювач. На нашу область це повинно бути мінімум 3. Прискорювач встановлено, зараз проходять випробувальні роботи. Він, в принципі, проходить налагоджування. Після того, як ми завершимо його настройку, тому що це складне, дуже складне технологічне інженерне обладнання. Ну, це як мікроатомна електростанція. Якщо так взяти для наших телеглядачів, ми повинні тоді подати документи на отримання ліцензії, такий порядок в державі. В межах 2 місяців
ми отримуємо дану ліцензію, і тоді ми дозволимо собі лікувати пацієнтів повністю на потоці. Тобто ми очікуємо такі речі десь почати в березні місяці. Скажіть, а це лікування? В перших числах березня місяця. Ну, це вже оптимістична така інформація. Так, да. Скажіть, а от це лікування і дослідження, про які ви згадували раніше, це входить у ті пакети медичних гарантій? Так, да, да. Угу. Ну, тут і інше, дякую за запитання, інша сторона медалі. Тому що на старому обладнанні, да, на відкритих ініціюючих джерелах, держава, Національна служба здоров'я, надає пакет медичних гарантій, називається там промінавий пакет промінавої терапії, з вартістю там в межах там 38 тисяч за одного пацієнта. Враховуючи, якщо пацієнт отримує лікування на лінійних прискорювачах, цей 38 тисяч можна множиться на коефіцієнт 1,7, і ми получаємо ще більше коштів. Тому заклад таким чином отримає ще більше доходу від Національної служби здоров'я, а безпосередньо пацієнт отримає доступ до даного лікування. Тому що в Україні приблизно 20 лінійних прискорювачів різної там року випуску з різними можливостями. І в Україні на сьогоднішній день є дефіцит і обмеження доступу пацієнта до даної процедури. І пацієнт мусить в чергах перебувати в межах України там місяць-півтора-два. А коли курс лікування необхідно повторювати там кожних там три тижні, розумієте, да? Ми збиваємо ритм лікування, відповідно цього лікування стає менш ефективним. Тому таким чином ми стало отримуємо фінанси, збільшення надходження з Національної служби здоров'я як комунальне некомерційне підприємство, а пацієнт, наші мешканці і мешканці сусідніх областей мають можливість отримати вчасне, сучасне лікування променевої терапії. Пане В'ячеславе, ви зауважили, що от буде один, а добре було б мати три таких прискорювачі. А як же будете визначатись, якщо тільки кожен третій, виходить, зможе отримати таке лікування? Як будете визначатись, от кого насамперед треба лікувати таким способом? Ми готові працювати в 2-3 зміни. Дане обладнання дозволяє провести процедуру лікування в межах 6 секунд. Раніше це було 40 хвилин, а зараз в межах 6 секунд. Тобто пропускна здатність даного обладнання висока. Але обладнання повинно зупинятися на технічні регламентні роботи, тому що це складне технологічне обладнання. І коли одне зупиняється, інший повинен працювати, щоб не переривати цей процес. І тому в ідеалі, там, враховуючи ресурси, які на сьогоднішній існують, в ідеалі то два лінійних прискорювача мати. Ну, крім лінійних прискорювачів, ще є обладнання сучасне для променевої терапії, яке необхідно теж інсталювати в нашому закладі, щоб зробити повноцінний об'ємісте відділення для надання саме променевої терапії. Тобто є проблематика в брахітерапії, це певне обладнання, яке лікує рак передміхорової залози, рак матки, рак шийки матки. Є проблематика діагностичного серйозного обладнання, теж яке основується на ізотопній діагностиці, це ОФЕК-КТ, ми теж почали працювати, думаємо над цим працювати, яке теж немає на теренах нашої області і за межами його. Тому одними лінійними прискорювачі це не є променева терапія. Її потрібно укомплектувати, щоб був сталий, нормальний такий променевий центр, куди би ми могли приїжджати пацієнти із навколишніх областей. Ми почули від вас, що досить таки суттєві суми НСЗУ, ну, з державного бюджету, зрозуміло, виділяється на лікування, але хочу уточнити, усе ж таки для хворих, яким призначено буде таке лікування, це гарантовано безкоштовно? Так, да. Променева терапія пацієнтам, які оформлені, мають певне направлення від певних спеціалістів, вони отримують це лікування за кошти Національної служби здоров'я, враховуючи і передлікувальне обстеження. Тому що, щоб почати лікування, потрібно зробити специфічну комп'ютерну томографію з визначенням локації даної пухлини по відношенню від різних анатомічних утворень. Читала от на сайті протипухлинного центру про пакети медичних гарантій.
багато вже ви перераховували, що, в принципі, входить і може бути безоплатним для пацієнтів. От зачитаю один абзац наприкінці. У разі, коли внаслідок обставин непереборної сили обсяг медичних послуг, наданих пацієнтам, значно перевищує обсяг або граничну суму оплати за договором, такі послуги не підлягають оплаті НСЗУ. Поясніть, будь ласка, от які це, про які обставини непереборної сили йдеться, от щоб розуміти, коли людина не може розраховувати, що всі її потреби НСЗУ покриє. Це ви процитували, ми опублікували угоди, які нами були заключені з Національною службою здоров'я на початку квітня 2021 року. Це уривок з даної угоди. Тобто є такі, от візьмемо, наприклад, малоінвазивні оперативні втручання, для яких необхідні там певне обладнання, да, певні розхідні матеріали. Вони не можуть бути покриті Національною службою здоров'я, тому що вартість тільки одних матеріалів набагато більше, ніж вартість одного пакету. Відповідно, це лягає навантаження на плечі пацієнта на сьогоднішній день, на превеликий жаль. Але в людини є вибір робити от малоінвазивним способом операцію або безкоштовно для цієї людини, але іншим способом? Ну, малоінвазивна, маліінвазивна розні. В залежності від генералізації процесу, розповсюдженістю хвороби. Да? Тобто тут треба підходити творче. Тобто лікар, спілкуючись з пацієнтом, повинен надати йому повністю інформацію, і які методи його лікування можуть бути йому корисні. І от коли тут будуть, є у пацієнта вибрати, яким чином йому лікуватися, то да, безпосередньо пацієнт повинен приймати вибір, чи можливо це малотравматичним методом малоінвазивної хірургії, да, лапароскопічної операції, чи інші скопічні малоінвазивні операції, чи це відкритим хірургічним шляхом. Вже кілька хвилин до завершення. Хочу встигнути ще, пані Оксана ставить уточнююче запитання. Скажіть, будь ласка, якщо онкохворим можна вакцинуватись, то якою вакциною і скільки часу має пройти після променевої терапії? Я не можу чітко визначати, якою вакциною. Це, в принципі, не моя функція. Я не є епідеміолог, я не є вірусолог, я за фахом онколог, тому це питання, але в принципі, да, в принципі, після променевої терапії для нас онкології, немає різниці, онкологів немає різниці якої. Після променевої терапії, коли немає ускладнень, після променевої терапії, коли соматичний стан пацієнта нормальний, да, нормальна температура тіла, немає побічних явищ після променевої терапії, опіків та інших ускладнень, людина може відповідно до певних і розповсюджених рекомендацій, які запитують в пунктах щеплень перед тим, як щепитися. Да? Як ви себе почуваєте? Яка ваша температура? Якщо пацієнт себе нормально почуває, нормальна температура, немає інших симптомів, які забороняють щеплюватися, будь ласка. Пане В'ячеславе, от на завершення, розкажіть, будь ласка, у яких випадках у протипухлинному центрі визнають, що зарадити проблемі не можуть і рекомендують лікуватись або, наприклад, в столиці, або за кордоном? Ну, ті випадки, коли ми технічно не можемо надати дане лікування. Коли ми технічно не можемо надати дану діагностику. Ну, і буду говорити, коли, скажімо, у нас немає досвіду, великого поточного досвіду, тобто ми коли цим не займаємося щодня. Тому що лікар-онколог повинен лікувати онкологічну патологію в тому випадку, коли він цим займається. Та й будь-який лікар, коли він кожен день займається даною патологією, якою він займається, і через його руки проходить великий поток пацієнтів, він є спеціаліст. Тому що в нього відшліфовані методики, він, в принципі, володіє тими чи іншими маніпуляціями, ситуаціями. Тому коли є онкологічна патологія там, де ми відчуваємо і ми бачимо, що ми технічно, клінічно не можемо досягти певного результату, то в такому випадку, опять же, лікар повинен надати повну інформацію пацієнту, пацієнт повинен свій зробити вибір, де йому лікуватися. В межах України, в іншій клініці, допустимо, інститут раку, да, чи за межами держави.
Але це обов'язок лікаря надати рекомендації, де продовжити лікування чи поможе? Ні, лікар взагалі повинен надати пацієнту об'єктивну інформацію стосовно його стану, стосовно його діагнозу, стосовно його перспективи, да, і видів лікування. А пацієнт повинен сам обирати, яка клініка, пацієнт обирати повинен, які ліки. Якщо їх потрібно купляти, то лікар не повинен йому рекомендувати, в якій аптеці. Лікар не повинен рекомендувати, в якій лабораторії обстежиться. Лікар повинен займатися виключно тим, чого його навчили. Його навчили діагностувати, його навчили лікувати. І це входить в обов'язок правильне надання лікарям інформації пацієнту. Дякую вам, пане В'ячеславе. Про ситуацію із онкозахворюваністю у нашій області загалом і в період коронавірусу, зокрема, а також про нові можливості для лікування онкозахворювань. В обласному протипухлинному центрі ми спілкувалися із його директором В'ячеславом Морозом. Пане В'ячеславе, здоров'я вам. Навзаєм, будьте здорові. Дякуємо. Здоров'я вам, шановні глядачі, і нехай в новому році всі хвороби і неприємності обходять вас стороною. Усім дякуємо за увагу.